Гарячі пиріжечки з яблуками, підходьте, дешеві, дуже смачненькі. Пиріжки і пироги, булочки та кекси, а ще рулети і шарлотки. Все це у центрі Хмельницького продавали студенти. І не просто так, а задля корисної справи. Виручені кошти підуть на засоби гігієни тим, хто звертається за ними до товариства Червоного Хреста. Це і люди похилого віку, як наші підопічні, так і молодь, яка є інвалідами. Люди, які знаходяться вдома. Це є і інтернати. Я не буду казати, які, де теж потрібно. Тому що завжди таких речей дуже мало. Вони потрібні. Туалетний папір і памперси дуже потрібні. І звертаються люди, які потрапили в аварії. Їм теж приходять, нема грошей, нема поки що там десь родичів знайти. Вони приходять до нас, тому що в Червоний Хрест посилають всі. До участі у благодійному ярмарку долучилися півдесятка навчальних закладів обласного центру. Ми активно взаємодіємо з організацією «Червоний Хрест». Ми сьогодні вирішили також долучитися до волонтерського руху «День зі смаком яблука». Це нам подобається, тому ми всіх залучаємо активно взаємодіяти з організацією. Всі випічку власноручно пекли вдома, 5-6-7 курси нашого факультету. Не кожен має велику забезпечену сім'ю і всі потребують допомоги. А випічку де брали? Самі печемо, в коледжі. Випікаємо в своїй лабораторії. У нас в їдальні дуже багато, у нас технологів, і ми випікаємо самі випічку. Вся випічка, яку, до речі, перехожі скуповували охоче, обов'язково з яблуками. Тикву, знаєте, не всі люблять гарбузи, да? Груші вже теж немає, сливок немає, вони скоро портящися. А яблука такі, це не яблука роздора, це яблука миру, яблука допомоги. Воно смачне, корисне. Світлана Золота, Максим Захарченко для інформаційного випуску.